На перший проєкт на протиаварійні роботи було виділено 380 тисяч, то зрозуміло, що реставрація – це набагато важливіша робота, і на ці роботи було виділено 940 тисяч. Якщо буде фінансування, а це 4 мільйони 968 тисяч, на цей рік, якщо наша обласна рада і з інших джерел ми зможемо знайти ці кошти, а ми подаємо зараз на американські гранти, на інші, то це рік для того. Ну, а сама реставрація і пристосування – це, можливо, 5 і 10 років може бути. На найближчу сесію ми подаємо пропозиції свої, що нам потрібно, і надіємося на новий склад нашої обласної ради. Є розуміння, багато людей дійсно цікавляться історією, розуміють, що без таких пам'яток, як Кам'янець, Меджибіж, Самчики, Старокостянтинів, Ізясов, Антоніни, не буде просто України.